Ви коли-небудь бачили, як залізна бляшанка перетворюється на братську могилу за лічені секунди? Сьогодні ви побачите, як російська кмітливість стає їхнім останнім вироком. Сьогодні у нас чергова порція кадрів, від яких перехоплює подих. Ми розберемо декілька епізодів, де українські дрони доводять – відплати не уникнути, навіть якщо ти сховався під бронею чи надів плащ-невидимку. Перед тим, як почнемо, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Ваша активність допомагає нам показувати правду про цю війну всьому світу. Поїхали! Почнемо з класики російської тактики. Посадка, якщо її ще можна так назвати після місяців обстрілів, обрубки дерев, понівечена земля і посеред цього хаосу – він – спалений російський БТР. Купка окупантів, загнана в кут, гарячково обговорює, що робити далі. Їхнє обличчя – це суміш розпачу та паніки. І ось цей характерний звук. Зищання українського дрона, яке вони вже навчилися впізнавати за кілометри. Що робить нормальна людина? Можливо, намагається розосередитися чи бігти вглиб лісу. Тільки не вони. Ці генії стратегії вирішують, що найкраще місце для схованки – це та сама спалена бляшанка, яка вже раз не спрацювала. Вони забиваються всередину, сподіваючись на іржаве залізо. Це була їхня фатальна помилка. Одне точне влучання FPV-дрона прямо в люк і все. Кінець заробітків, кінець мрій про білу ладу. Залізо стало для них піччю. Наступний кадр – це справжнє раллі. Окупанти на техніці намагаються втекти від нашого дрона камікадзе. Швидкість шалена, паніка ще більша. Вони так тиснуть на газ, намагаючись врятувати свої шкури, що машина буквально починає розсипатися на ходу. Уявіть собі, вони так рвали кігті, що почали губити колеса прямо на дорозі. Металобрух підстрибує на кожній ямі, дим іскрить, а за ними невблаганно слідує маленька пташка, яка знає свою роботу. Це виглядає як комедія, якби не контекст. Це розплата, яка наздоганяє кожного, хто прийшов на нашу землю зі зброєю. А ось це справжній цирк. Один з окупантів десь роздобув так званий плащ-невидимку. Мабуть, йому обіцяло, що він стане невидимим для тепловізорів та камер. Він іде полем, почуваючись героєм фентезі. Але звук нашого дрона швидко повертає його в реальність. Коли він зрозумів, що магія не працює і дрон уже завис над його головою, нерви здали остаточно. Замість того, щоб чекати прильоту, він вирішив прискорити процес і самоліквідувався. Мабуть, зрозумів, що шансів нуль. Одне можна сказати точно – українські дрони бачать крізь будь-яку брехню російської пропаганди про аналоговнєтне спорядження. Переходимо до 4-го епізоду. Ще один стратег вирішив, що найкраще місце для маскування – це купа розбитої російської техніки. Він сидів біля свого ж спаленого металобрухту, сподіваючись злитися з фоном. Але він забув одну річ. Українські оператори дронів бачать світ у високій якості, і кожен рух для них як на долоні. Один точний захід на ціль. Те, що відбулося далі, важко назвати просто вибухом. Таке враження, що в ту секунду там випарувалося все. І окупант, і залишки техніки, і навіть земля навколо. Детонація була такої сили, що виникає логічне питання. Що це був за боєприпас? Це не було схоже на звичайний вог або акумулятив. Це було щось набагато потужніше. Напишіть у коментарях свої думки, як ви гадаєте, чим саме наші хлопці так ефектно мінуснули цю позицію. Ваші версії завжди цікаво читати.
І на завершення історія про самовпевненість. Група окупантів знайшла собі, як їм здавалося, ідеальну схованку. Сидять собі розслаблені, палять цигарки, ведуть якісь розмови про дім чи виплати. Вони впевнені, що їх ніхто не бачить. Але над ними вже працює наш дрон-розвідник. Він, як невидиме око правосуддя, фіксує кожен рух, кожну затяжку цигаркою. Поки вони насолоджувалися димом, до них уже вилетіла посилка. Одна маленька, але дуже швидка ФПВшка. Один момент і затишна схованка перетворюється на пил. Більше ніяких цигарок, ніяких розмов. Схованки більше немає, як і тих, хто в ній сидів. Це нагадування кожному окупанту. Де б ви не були, як би глибоко не зарилися в землю, український дрон вас знайде. А тепер трохи кадрів вже не з Туапсе, а з Пермі, яка прийняла естафету. Все, як хотів Двіжухін. І трохи кадрів від Мадяра. Дуже гарно у його пілотів виходить знимкувати. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Ці кадри – лише маленька частина тієї колосальної роботи, яку щодня виконують наші захисники на фронті. Кожен виліт дрона – це врятовані життя наших піхотинців. Кожне влучання – це крок до нашої перемоги. Друзі, якщо вам подобається такий формат розбору подій, обов'язково напишіть про це. Не забудьте перевірити, чи натиснули ви на дзвіночок, щоб не пропускати наші щоденні огляди. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в перемогу і пам'ятайте, ворог буде знищений, де б він не намагався сховатися. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!